З 1 лютого трамваї номер 5, 12 та 28 тимчасово призупинять свою роботу. Причина – ремонт перехрестя вулиць Преображенської та Пантелеймонівської. Як зазначили на засіданні транспортної комісії, трамваї не ходитимуть близько 3 місяців, доки всі роботи не закінчать. Нагадаю, що перекриття пов'язане з реконструкцією каналізаційного колектора. На ці роботи планується витратити трохи більше 716 тисяч гривень. Після завершення ремонту перехрестя з'явиться можливість запустити довгоочікуваний маршрут північ-південь, який зв'яже Таїрова та селище Котовського. При подготовке полностью всех работ, в том числе и трамвайных рельсов, мы закроем этот участок, этот перекресток, закроем еще на максимум на месяц, закончим все работы и заново уже откроем окончательно.